Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні мій співрозмовник – людина доволі відома в Олександрії. Він – підприємець, активний громадський діяч, лікар за освітою, депутат Олександрійської міської ради двох скликань, голова Асоціації підприємств і підприємців Олександрії. Зустрічайте, Сергій Волков. Доброго ранку, Олександрія. Доброго ранку, олександрійці. Доброго дня, Сергій Андрійович. Дуже рада вас бачити. Дякую, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Сергій Андрійович, я, представляючи вас, сказала, що у вас освіта медична. І я знаю, що на початку вашої трудової діяльності ви працювали лікарем в Олександрійській психіатричній лікарні. Я розумію, що це надзвичайно важливий етап вашого життя. І я би хотіла, щоб ми зараз пригадали, в якому це було, в яких роках це було, і цікаво, який медичний заклад ви закінчили. Я народився в звичайній трудовій сім'ї. Батьки були звичайні працівники, але вони самі благовійно відносились до медицини. Тому не дивно, що от нас було в сім'ї три брати, всі закінчили медичні училища. Старший брат закінчив Дніпропетровське медичне училище, середній – Кропивницьке, я – Олександрійське медичне училище. А потім після служби в армії, це теж такий цікавий штрих в біографії, бо я служив в прикордонних військах на китайському кордоні. Це були надзвичайно напружені період стосунків з Китайською Народною Республікою. Ви пам'ятаєте, це був 74-76, ви пам'ятаєте острів Даманський, ви пам'ятаєте Жалана-Школь, там велися повноцінні бойові дії. І, мабуть, оця служба на прикордонній заставі, ці провокації, так це збройні там судочки і так далі, вони наклали дуже серйозний відбиток на мою особистість. Бо в подальшому дійсно, мабуть, сформувалося відношення до різних ситуацій життєвих і до цінностей життєвих, і до принципів своїх як людини, як особистості. Тому після армії я закінчив медичний інститут Дніпропетровський, і у 83-му році я отримав направлення на роботу в місто Олександрію, бо я звідси родом. Тут мої батьки, тут моя родина. І розпочав я трудову діяльність в Олександрійській психіатричній лікарні. Але, мабуть, оце зерно, яке заклали батьки, знаєте, святе відношення до медицини, воно дійсно не могло не прорости. І тому, коли ми приїхали, я і ще один лікар, відомий в Олександрії, Дячук Сергій Степанович, я вибачаюся, але я сподівалася, що ви скажете про це. Ми зразу ж, коли приїхали, ви знаєте, ми не випадкові люди були в медицині, тому ми зразу ж з ним організували. Ми добудували з допомогою наших спонсорів місцевих, керівників промислових підприємств, які зверталися за допомогою, які були готові нам допомогти безкорисно, абсолютно без всяких, так сказати, обіцянок. Добудували диспансерне відділення, організували там гіпнотарії, почали проводити сеанси психотерапії. Це було настільки цікаво. Це саме в психіатричній лікарні? Психіатричній лікарні, так. Да. Які це були роки? Це був 83-86. Ага. Це були роки. Неочікувано. Я думала, що це було десь на початку 90-х. Ні. Це було ще тоді, в радянські часи. Це було, для нас це було надзвичайно цікаво. Психотерапія взагалі це напрямок психіатрії, який дає колосальні, ефективні результати лікування. Причому, що саме головне, що для цього, для таких результатів не потрібно вкладати баснословні кошти. Це твій талант лікаря, це твоє відношення до пацієнта і, звісно, цей вплив на
хворого. Почались результати. За словами тоді очільника якраз міського відділу охорони здоров'я, був такий Водолазкін Олександр Семенович, він пішов вже в вічність. Да. Ми за 2 роки своєї діяльності ми перетягнули психіатричну лікарню 60% з прийому центральної міської лікарні пацієнтів. Ви розумієте, що таке для людини переступити цей психологічний бар'єр і приїхати з звичайної лікарні, психіатричну лікарню? Це повинні бути надзвичайно серйозні результати в лікуванні, щоб людина зробила такий крок і приїхала до нас на прийом. Ну, я хочу уточнити, з якими проблемами люди до вас зверталися? Які результати вони очікували? Все ж таки, ну, це справді такий бар'єр треба було переступити, щоб приїхати на лікування в психіатричну лікарню? Лікування саме різне, починаючи від неврозів і закінчуючи психосоматичними хворобами. Різні гастрити, язви шлунку, да, холецистити, гепатити. Да, ну, ви ж розумієте, що... Всі хвороби від нервів. Так, да, так. Да. Кажуть, всі хвороби від нервів, тільки 3 від задоволення. Ну, це такий вираз народний. Да, розуміємо, да, про що. Да. Тому, в принципі, в даному випадку ми розпочали свою діяльність досить успішно. Ну, так, напевно, далі. У вас була хороша заробітна плата. Якраз низька заробітна плата і спонукала нас відкрити чесно госпрозрахунковий, або іншими словами, платний кабінет в центральній міській лікарні. Зарплата була лікаря 117 карбованців. Нам доплачували 25% за вразливість, скажімо так. Тому ми отримували 137 гривень 50 копійок. Ви вже тоді були підприємцем. Лікар плюс підприємець. У вас була підприємницька діяльність оформлена офіційно, правильно розумію? Так. Да. Ми в Олександрії якраз перші відкрили такий госпрозрахунковий платний кабінет. Тобто ми практично започаткували підприємницьку справу в місті Олександрії. Легко було розпочати підприємницьку справу в той час? Ви знаєте, тоді якраз держава, мабуть, спонукала навіть тих, хто не хотів, хто був не зовсім соціально активний, теж спонукала, але були чесні, спонукала відкривати і переходити в даному випадку дійсно легально в підприємництво. Сергій Андрійович, а давайте пригадаємо, на якому етапі і чому ви відчули, що вам некомфортно працювати в державній медицині, і ви вирішили вже залишити роботу в психіатричній лікарні і перейти вже конкретно працювати, ну, напевно, приватним підприємцем? От 90-й рік, ми перші на той час перейшли від кабінету психотерапії до проведення масових сеансів. В Олександрії це було вперше, і ми почали з Олександрії. Масові сеанси, а потім дійсно пішли Жовті води, Кременчук, Полтава, Кривий Ріг, Дніпро, Київ. Тобто ми проводили... Я про це не знала, що у вас така була шалена популярність. Ну, бачите... А що спонукало чи сприяло вашому успіху? Можливо, така шалена популярність Кашпіровського, це ж приблизно десь в один час відбувалися, да, оці, да, всі сеанси? Це було в один час. Ми зустрічалися з Кашпіровським в Києві. Да. Ми зустрічалися з ним. В нас були спільні погляди, в нас були протиріччя. Ви ж колеги, психотерапевт він. Ну, а ви? Як же? Так, да, він теж колега, він теж психотерапевт. Він до цих пір проводив в Росії сеанси. Але просто, ви знаєте, чого не вистачило, це хорошого аналізу оцієї психотерапевтичної діяльності і результатів, яка б зараз поставила оцей напрямок на ефективне лікування пацієнтів, ми б зараз економили б колосальні фінанси. Зараз ви маєте на увазі от в теперішній час? Ну, починаючи з того часу, якби дійсно наше Міністерство охорони здоров'я не відмахнулося, а сказала, що ви знаєте,
Давайте відділимо зерна від плевел. Це було б надзвичайно на сьогоднішній день ефективно. Мені здається, що сьогодні якраз ми втрачаємо цю галузь, цей напрямок медицини. Чому? От цікаво, чому сьогодні немає такої популярності от саме от в, стосовно психотерапії? Ви ж, напевно, проводили якийсь аналіз. Я вам скажу більше того. Просто в 92-му році, я коли проводив сеанси в місті Кременчук, там одна із наших мешканців Кременчука, вона попала в зону окупації, її вивезли в Німеччину, в війну, на, як остарбайтера. Вона попала в зону визволення союзних армій, вийшла заміж за француза. Вона переїхала в Бордо. І читаючи пресу, а преса була тоді дуже широко висвітлювала ці сеанси, результати і так далі, вона запросила провести цикл таких сеансів у Франції. І в даному випадку, ну, я молодий, якби енергійний, я поїхав. А, тобто ви поїхали у Францію? Ну, я вже, так. Да. Я провів знову там... Знову ж таки, який це був рік? 92-й. Я провів там два цикли лікування. Французи були шоковані результатами, бо... Там була велика аудиторія, на яку ви працювали? Там була аудиторія порядка 20 осіб. Там були присутні лікарі, психоаналітик, гомеопат. Тоді у них, у нас зараз сімейний лікар, тоді у них ще були сімейні лікарі. От такий сімейний лікар. Вони дивилися, і вони теж були надзвичайно здивовані результатами. Бо результати дійсно вражали. От ви говорите про результати, я перепрошую, але давайте конкретно скажемо, які результати, про що ми взагалі ведемо мову? От дивіться, якщо я говорю за от французьку цю аудиторію, от, починаючи від розсмоктування келоїдних рубців, а це різні післяопераційні, це різні травми, це хірургічні операції. І от ви бачите на своєму тілі рубець там длиною 6-7 сантиметрів, да? Такий, а вони іноді були і на обличчі, і так далі. І от після одного сеансу ви бачите, а він уменшився наполовину. Після другого іще на треть, після четвертого іще на треть. І там остається навіть незамітна ниточка цього рубця. Ну це дійсно. Це диво. А ви ж зрозумієте, що це те, що ми бачимо, а те, що ми не бачимо. А спайки, які, так сказати, утворилися після різних травм, операцій і так далі, внутрішні, які приводять дійсно до непрохідності кишковика, шлунку, жовчевивідних протоків. Це ж теж, ви розумієте, без хірургічного втручання добитися, щоб ці рубці розсосалися і, так сказати, не визивали біль там і дискомфорт, це надзвичайно важливо. І закінчуючи, дійсно, там от мастопатія або фіброміома. Пацієнтка, яка наблюдалася 5 років у них, кожні 3 місяці вона проходила обстеження. Їй діагностували ріст фіброміоми. Вона проходить курс лікування, приходить до лікарів, а вони дивляться, а її нема. Вони не повірили. Лікар прийшов на сеанс, подивився, і потім у нас була така французьку історію розповідаєте? Так, да. І тому вони були, я ж кажу, що вони настільки були здивовані, я б сказав так, приємно шоковані. Як часто виходите на спортмайданчик? Ви знаєте, як медик уже з погляду на, так сказати, історію, анамнез, я можу сказати, що за здоров'я потрібно боротись. Його ніхто так просто не дає. Да. Батьки закладують генетичну, скажімо так, от цю код генетичний.
Але якщо ти не борешся за своє здоров'я, якщо ти лежиш на дивані, у тебе виникла якась хвороба, ти йдеш до лікаря і кажеш, роби мені, що захочеш. Дайте мені пігулку таку, да, чи рівно. Да. І коли ви говорите йому, що ну, спочатку скинь 20 кілограмів зайвої ваги, а вони кажуть, а я не можу. Я люблю поїсти. Ну так якщо ти любиш поїсти, то тоді мирися з хворобою, бо це ж взаємопов'язано. Тому я хочу дійсно акцентувати увагу. Дійсно, мешканців Олександрії, зараз у нас надзвичайно широкі можливості для заняття спортом. І я хочу наголосити, повірте мені, що заняття спортом – це набагато ефективніше і дешевше, ніж потім лікування і оббивати пороги різних закладів медицини. Оце якраз переход від медицини до підприємництва, це якраз відбувся на межі якраз 90-х років. І в 95-му році тоді був, керував містом Моцний Василь Кузьмович. Він ініціював загальні збори підприємців в місті. І він обґрунтував, чому він це зробив. Він говорив так: шановні підприємці, дійсно, я ціную ваш вклад в економіку міста. Але ж зрозумійте мене правильно, коли у вас 10, 15, 20 чоловік приходить до мене на прийом з одною і тою ж проблемою, вони не мають стільки часу займатися індивідуально кожним з вас. Тому давайте створимо асоціацію підприємців. Ви будете узагальнювати проблеми підприємництва і напрацьовувати ті механізми розширення підприємницької діяльності, бо дійсно тоді ми впливали серйозно на економіку, як і зараз. І будете приходити до мене, там, ваше керівництво. А я буду робити все можливе, щоб дійсно зняти оці перепони для вашої діяльності. Я зрозуміла. І тобто підприємці провели якісь загальні збори? Так. Да. Вибрали засновників. Вибрали засновників. Туди війшли такі відомі в місті підприємці, як Півняк, Мороз, я, Бараненко, Вітадент, зараз очолює ЛТД, Колосовська. От нас вибрали робочу групу, щоб ми підготували статут, всі засновницькі документи і так далі. Ми це зробили. Відбулися загальні збори, і мене обрали головою, 95-й рік. В асоціацію входили тоді, починаючи від звичайних ринкових продавців до керівників банків і серйозних наших промислових підприємців. Вони входили в асоціацію. Асоціація об'єднувала десь порядка більше 300 ФОПів і більше 50 промислових і комерційних підприємств. Це була потужна сила. Сергій Андрійович, да. Давайте повернемось до 1998 року. Був ваш перший похід у владу. Ви стали депутатом міської ради вперше. І це був історичний взагалі момент для міста, тому що Олександрія обрала нового міського голову. Ним став Степан Цапюк. Молодий, енергійний, йому було 44 роки. І я так розумію, що вам, як депутату, і тим людям, які обралися від асоціації, було легко налагодити стосунки з новообраним міським головою. Який це був період в плані співпраці? Наскільки було легко працювати у вирішенні питань якраз от підприємництва? Ви знаєте, от наша групка невеличка депутатська підприємців, нам часто на той час задавали питання. Ви у владі чи в опозиції? А ми пояснювали, ми не влада і ми не опозиція. Ми просто організація такої принципової позиції. Да, нам було легко вирішувати питання по проблемах міста, а тоді серйозно стояло питання це по газифікації нашого міста, по електрифікації і так далі. Але були і питання, де ми
абсолютно кардинально відрізнялася наша позиція, коли виникали якісь дійсно проблеми, де ми не розуміли, де було непрозоре якесь от таке виносилось рішення, ми виступали абсолютно проти. Ми вимагали пояснити. І один із прикладів, от коли передача в оренду нашого об'єднання Олександрія Вугілля, там були дуже такі серйозні баталії. Бо, ви відчували, що були підводні камені? Ви знаєте, по-перше, да. Як підприємці, можливо, не такого масштабу. Але ми дійсно розуміли, що не все так просто. Для мене не зовсім зрозуміла позиція, на що на себе брав відповідальність міський голова. Бо ми не бачили дійсно раціонального зерна передач. Тим більше, якщо це дійсно не приїжджає представник, не зрозуміло. Дякую. Значить, ми повертаємось до вашої першої депутатської каденції і повертаємось до тих проблем, які стояли перед підприємцями. І мені дуже цікаво, якщо порівняти той період з нинішнім, коли все ж таки легше було підприємцям працювати, тоді чи зараз? От дивіться, ви знаєте, на мій погляд, суб'єктивний, я скажу так, що ситуація змінилася не кардинально. Uh-huh. Да, вона трішки змінилася в кращий бік. Зараз, чесно кажучи, спростили систему звітності. Наші відношення з фіскальною службою налагодились. Я пам'ятаю часи, ой, які непрості, коли ми жили як кіт з собакою. Коли податківцям ставили план до двору, оце ви повинні от за місяць стільки штрафів принести в казну. Зараз в цьому плані дійсно ситуація покращилась. Але в даному випадку дійсно підприємець залишається таким же незахищеним, як і був в 90-х роках, коли тільки започатковувалось підприємництво. І тому не дивно, що зараз багато підприємців йдуть в політику. Одні йдуть для того, щоб захистити свій бізнес. Другі йдуть для того, щоб розширити кордони свого бізнесу. Да. Треті, щоб заробити якісь додаткові кошти. І тільки невеличкий прошарок людей, які йдуть туди, щоб дійсно зробити щось корисне для міста, щоб внести свій слід в історію розвитку нашого міста. Були і світлі моменти. От ми тоді, в той час, започаткували фонд підтримки підприємництва, бо це дійсно перспектива, ми бачили в цьому перспективі. Немає в нас... Ми започаткували це, ви маєте на увазі кого? Депутати. Депутати. Це була ініціатива, да, депутатського депутати корпусу. Депутати і міський голова. Ми започаткували... Це якраз, коли ви були якраз депутатом міської ради. Фонд підтримки підприємництва. Який це рік був? Це була друга каденція наша. Це була друга каденція. Ми започаткували. І от дивіться, він і зараз працює. І працює ефективно. От я вам приводжу приклад якби ефективності. Є такий... У нас підприємець Шабанов Олександр Георгійович. На БАМі у його комплекс. У його там сауна, там ігроленди, там зали для заняття фітнесом, східними танцями, карате. Там перукарня, там кафе, тобто там цілий комплекс. І він, коли започаткував створення такого комплексу... Він теж отримував кошти з фонду підтримки... Він отримав 400 тисяч гривень від фонду підтримки підприємництва, тобто, на три роки. Тобто це кошти 2017... нашого міського бюджету? Да, з бюджету. 2017-2020. Він це все запустив в роботу, воно ефективно працює. І зараз він закінчує виплату там, цього кредиту, бо він безвідсотковий.
він його закінчує виплачувати і ефективно працює його підприємство, яке робить відрахунки в місцевий бюджет. І другий приклад теж є така теж товариство «Промкомплектація». От там дійсно там міський фонд виділив 100 тисяч гривень, але це безповоротна фінансова допомога, бо це підприємство створене з учасників АТО. Вони започаткували з умовою того, що вони будуть надавати робочі місця якраз учасникам АТО. І зараз вони якраз от, займаються комплектацією електрообладнання кінотеатр «Жовтень», який, кстати, зараз вже закінчує ремонт, оздоблення внутрішнє, якраз наш кандидат Андрій Анатолійович. От приклад такого успішного створення фонду і успішної його роботи. Сергій Андрійович, ви вже тривалий час, як я вже сказала, залишаєтесь активним, небайдужим жителем Олександрії, громадським діячем. І я знаю, що буквально на минулому тижні ви, як голова Асоціації підприємств і підприємців, організували зустріч з кандидатом на посаду міського голови Сергієм Кузьменком. І я знаю, що за результатами цієї зустрічі ви навіть ухвалили рішення підтримувати цього кандидата на виборах. Мені цікаво, як взагалі пройшла зустріч? Чи отримали ви відповіді на ті питання, які хвилювали вас, зокрема, учасників зустрічі? І в чому взагалі полягає суть того звернення, того рішення, яке ви ухвалили? Да, дійсно, 29 вересня ми підготували асоціацію підприємців, я маю на увазі, ми підготували таку зустріч з одним з основних, я вважаю, кандидатів на пост міського голови, з Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Така зустріч була необхідна з нашої точки зору, бо дійсно, знаєте, все-таки соціальний простір, він трошки очищається, і вже виборці стараються робити вибір усвідомлено. І для того, щоб дійсно, перш за все, підприємців цікавило економічний розвиток міста і ті проблеми, які виникли і існують зараз підприємниці. Тому ми провели таку зустріч. Мені якби, можливо, це моє суб'єктивне відчуття, але мені сподобалася зустріч. Сподобалась, вона пройшла динамічно. Ніхто нікого не собирав. Ми просто об'явили, підприємці прийшли. Було безліч питань, які стосувалися підприємництва і болевих точок. І коли закінчилася ця зустріч, дійсно, ми звернулися до підприємців, вони отримали необхідну інформацію. І в даному випадку, дійсно, шляхом обговорення голосування, ми вирішили підтримати нашого кандидата на пост міського голови. Чому ми його підтримали? Перше. На цій зустрічі всі, і опоненти, і симпатики, дійсно відмітили три основні складові особистості Кузьменка. Це порядність, це професіоналізм і це патріотизм. Три П. От дивіться, я ж розумію, я сам, стільки понад 30 років пройшло підприємництві. Я знаю, що кожен день хтось приходить і дійсно пропонує якісь такі сумнівні договори. Спокуса завжди виникає отримати незароблені кошти,
Або як в народі, да, завжди існує ця спокуса. Або як в народі просто говорять хабарі. Ви розумієте, що таке одна справа – заробити ці кошти потом і кров'ю, інша справа, коли вони просто упали, отак тобі занесли в сумці чи в чемодані і дали. Спокуса ця існує. Але дійсно, мабуть, батьки заклали вакцину, от Сергій Анатолійович, проти корупції. Будучи в бізнесі, будучи на посаді губернатора, ніде ні одного разу засоби масової інформації не написали, що дійсно він якийсь замішаний, чи в якихось сумнівних таких оборудках, чи в хабарниці і так далі. Да? А я думаю, що якби такий хоч один би мінімальний факт був, це б зараз би роздулося однозначно. Це перше. Друге, професіоналізм. От давайте говорити. Багато таких підприємців, як «Украгроком» чи «Агровіста» на Кіровоградщині. Їх на пальцях одної руки, ну, «Гідросила», «Червона зірка», «Украгроком» чи «Агровіста», да? Ну, завод «Радій». От, пожалуй, все. Будемо говорити відверто і прямо, що це наш рідний місцевий інвестор, який вкладає кошти в розвиток своєї і маленької тут, батьківщини. Да, і тут я продовжу. Знаєте, в людей виникає таке відчуття і поняття, що інвестиції – це, знаєте, як спонсорський внесок. Хоча, якщо перекласти, що таке інвестиції? Інвестиції – це вкладання дійсно коштів в якесь підприємство чи в якийсь напрямок з метою отримання прибутку. Так от, повертаючись до нашого кандидата, повірте мені, що з статками Сергія Анатолійовича і Анатолія Івановича вони дійсно могли б уже давно жити в Києві чи за кордоном, мати віллу і лежати на сонці і нічим не займатися. Але вони дійсно вкладають, причому вкладають свої зароблені, чесно зароблені кошти в дійсно такі абсолютно проєкти, які не дають прибутку. От подивіться… Соціальні проєкти. Соціальні проєкти, да. От подивіться пандемія. Хто перший відгукнувся на цю болячку, боліву точку? Сергій Анатолійович Кузьменко. Він поставив дійсно апарати іскусственної вентиляції легень в нашу центральну міську лікарню Олександрії, обласну, дитячу обласну. Бо йому це болить, бо він тут народився, бо його діти, внуки тут навчаються, тут працюють, він нікуди не планує переїзди. Він патріот свого місця, своєї маленької батьківщини. І, мабуть, це теж основний з переваг і з аспектів, що він не виводив офшори, а футбольний клуб. Ми були на міжнародних матчах у Львові. Ви побачили наших болівальників. Це люди, які дійсно, ну, от одного матча заряджалися позитивною енергетикою, мабуть, ну, на місяць, на два, а то і на рік. Бо не так часто дійсно з нашого маленького містечка наші футбольні клуби виходять в Лігу Європи, повірте мені. І це відбувається на економіці, це відбувається на ефективності праці, бо що таке людина приходить на роботу з хорошим настроєм, під враженнями позитивних таких емоцій, він готовий дійсно перевернути гори. Я повертаюся до тієї зустрічі, яку ви організували з кандидатом. Ви ухвалили рішення, тобто ви і ваше товариство, ваше оточення вважають, що місту все ж таки треба оновлення влади. Мова йде про місцеву владу. Правильно я розумію? Так, ви знаєте, дійсно, і цього бояться не потрібно. Місто повинно дійсно подякувати міському голові, нині діючому, в принципі. Він багато зробив для міста, його заслуги ніхто не забирає. Але на мій суб'єктивний, знову ж таки, погляд, якраз місто зупинилося в економічному розвитку. І такого перспективного плану я поки не бачу. Я пам'ятаю ті часи, коли Олександрія по бюджету
навіть переважала Кропивницький. Навіть так було? Так, да, було так. Коли працювали наші заводи, підприємства, коли об'єднання Олександрія-Вугілля, наші розрізи шахти, ми по бюджету переважали Кропивницьке, хоча населення було в 2,5 рази менше, ніж Кропивницькому. Оце, мабуть, та планка і той маячок, до якого ми повинні рухатися. А я так думаю, що коли приходить нова людина, вона амбітна, вона хоче дійсно зробити дуже багато корисних справ. Мені ще імпонує Сергій Анатолійович те, що він не витрачає час на війни. Він, подивіться, він з усіма комунікує, як з симпатиками, так і опонентами своїми. Але він не витрачає, не вступає в якісь розбірки, в якісь війни, бо людині відведено дуже мало часу, щоб вона ще витрачала на якісь отакі дійсно, кстати, незрозумілі бойові дії. Він дійсно всю енергію спрямовує на свої ефективні соціальні проекти, футбольний клуб, так сказати, благодійний фонд «Турбота», парк «Шахтаря», тобто ділиться культури. Коштами своїми, да, земляками. Причому людина дійсно, вона вболіває. От подивіться, у всіх болевих точках, коли виникали якісь болеві точки в місті Олександрії, там був присутній хто? Ну, звісно, міський голова, понятне діло. І хто? Сергій Анатолійович. Або, по крайній мірі, допомагав. Якщо особисто не був, то він допомагав. Через бюджет, фінансово, дивіться дороги, дивіться, як би так сказати, всі реконструкції, які проводили наших історичних пам'ятників, от таких як будинок культури наш. Це гордість міста. І, знаєте, ця будова, це історичне приміщення, воно переживе нас всіх. Але будуть згадувати, хто його оновив, хто реставрував і хто дійсно, так сказать, дав йому друге життя. Тому я вірю, що і Кузьменко, і Сергій Анатолійович, і Цапюк Степан Кирилович, вони об'єднають свої зусилля, бо у них в одного є досвід, в іншого є дійсно і фінансові ресурси, і досвід управління, і їм економікою всієї області. Я просто знаю настрій підприємців, що дуже багато чекало, що Сергій Анатолійович заявив свою кандидатуру на міського голову. Чекали. Бо бачили в ньому дійсно такого керівника нової генерації. Тому дійсно можна тільки подякувати і порадувати за те, що дійсно от є достойна зміна. Якщо я правильно зрозуміла, ви хочете сказати, що олександрійці вже зачекалися змін в місті, вони чекали на нового достойного кандидата, і він нарешті з'явився. І тому, ну, ми знаємо, що 5 фактично політичних партій в місті підтримали кандидатуру Сергія Кузьменка на посаду міського голови. І тобто це логічний якийсь такий вибір олександрійців, що вони вже на етапі передвиборчої гонки підтримують конкретного кандидата на посаду міського голови. Да, дивіться, якби одна з найважливіших складових. Ми ж говоримо про те, що ми дійсно олександрійці, всі хочемо позитивних змін, динаміки економічного розвитку і так далі. І ми вже аналізуємо наших кандидатів. І бачимо, що дійсно Сергія Анатолійовича всі, і економічні, і соціальні проекти, вони всі успішні. Тому, ну, ми переконані, що і оцей новий проект під назвою «Олександрія майбутнього», да? Він теж буде успішним. Олександрія новий рівень. Да, да. Ну, ми його назвали «Олександрія майбутнього», бо дійсно ми хочемо, щоб ми рухалися в майбутнє з позитивом. І щоб дійсно всім було надзвичайно комфортно жити в ньому, а Олександрія була успішна. Дякую вам, Сергій Андрійович, за цікаві відповіді. Нашим глядачам, я нагадую, що з нами сьогодні спілкувався Сергій Волков. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде добре. До побачення.